Один з перших вчителів України був Тарас Шевченко. Він був кріпаком, який був надзвичайно відважним, коли сказав своєму народу, таким ж кріпакам, що вони насправді люди. І сьогодні Україна і світ має іншого хороброго і навіть такого вчителя-революціонера, і ним є президент Володимир Зеленський. Він веде Україну, і таким чином він вчить світ і веде за собою демократію всього світу. Пане президенте, ми надзвичайно горді, що ви тут з нами сьогодні. Дуже дякую. Тільки так слів. Я не впевнений, що я заслуговую, але точно заслуговують наші люди. Дякую за цю можливість, пані та панове. Ми готові дивувати світ. Я сказав ці слова у Торонто, сьогодні вже згадували, на конференції з питань реформ в Україні. 3 роки тому. І хто міг уявити, що 3 роки по тому масштабної реформи зазнає підтекст і сенс цих слів. 3 роки тому, змальовуючи своє бачення змін в Україні, я навів приклад команди, яку всі ви чудово знаєте. І це Торонто Репторс, чемпіони NBA 2019 року. Перемогти, коли ніхто не чекає. Об'єднавшись, зробити неможливо. Так, тоді я описував нашу державну мету і спільне завдання всіх українців. Хто міг уявити, що 3 роки по тому це звучатиме зовсім інакше? Хто б міг уявити, якою великою буде різниця між цими часами? Між тоді і зараз? Між літом 2019 року і літом 2022 року. Це були інші часи. Ми прагнули дещо інших перемог. Ми будували дещо іншу державу. Країну прозорих інституцій, рівних, чесних правил, успішних і вільних людей. Сьогодні стіни наших будівель прозорі в прямому сенсі слова. Зруйновані російськими ракетами, зруйновані бомбами. Правила гри діють всі, але в іншому сенсі це правила виживання. Вони рівні, але не чесні. Жорсткі, жорстокі та прості. Стріляй на фронті, допомагай у тилу. Чуєш сигнал повітряної тривоги, спускайся у сховище. Чуєш звук ворожої військової техніки, підіймайся на захист своєї країни. У 2019 році я говорив про мир на сході України. Багато говорили із Христією, і говорили з прем'єр-міністром Джастіном Трюдо. Звільнення Донецьку, Луганську і Криму. Ми робили для цього все можливе на усіх існуючих майданчиках. І за допомогою усіх існуючих дипломатичних інструментів. Україна щиро хотіла і прагнула цього, але інша сторона хотіла і прагнула іншого. Ми побачили це інше вранці 24 лютого. Як наслідок до слів «мир», «звільнення», «Донецьк» і «Луганськ» у 22-му році доєднались Маріуполь, Краматорськ, Сєвєродонецьк, Бердянськ, Мелітополь, десятки інших міст та сіл України. Ми провели Кримську платформу, і сьогодні ми протидіємо агресії Росії, щоб у майбутньому не було потреби проводити Херсонську платформу, Маріупольську платформу, Харківську і десятки інших платформ задля деокупації суверенних територій України. 3 роки тому моєю метою була масштабна реформа інфраструктури. Україна почала велике будівництво
І це було вражаюче. 3 роки по тому Росія почала військову спецоперацію. Ми відновили і створили нові дороги, мости, дитячі садочки, школи, лікарні, стадіони. Росія весь цей час створювала ракети і бомби, аби знищувати, зруйнувати все це. 3 роки тому в Торонто я також говорив про відновлення Донбасу. І для цього ми зібрали тоді сотні інвесторів, компаній з усього світу прямо на Донбасі і провели відповідний форум у Маріуполі. 3 роки по тому цього міста фактично не існує. Воно стерто з лиця землі. У 2019 році ми говорили про відбудову на сході України. За попереднім розрахунком для цього було потрібно близько 10 мільярдів доларів. Тоді ця цифра здавалась шокуючою. 3 роки по тому вона зросла в рази, і тепер ми потребуємо сотні мільярдів доларів для відновлення. Тепер, окрім Сходу, ми говоримо про Південь, про Північ, про Центр, про Захід нашої держави. Україну і Канаду розділяє океан і 7 тисяч кілометрів, але між нами існує повне порозуміння. Україну і Росію розділяє спільний кордон, але між нами величезна прірва. У словах, у вчинках, а головне – у цінностях. У 2019 році я говорив про свою країну мрії, про державу, де найвища цінність є людина. У 2022 році ми воюємо проти агресора, де найвища цінність – це зброя. Моєю метою була масштабна діджиталізація України, і ми стали країною в смартфоні. Мета Росії – масштабна окупація України, і ми стали країною в берцах. Країною в танках, в літаках, в кораблях, країною в окопах і в бомбосховищах. Змінився наш уклад. Наш уклад, але не наш світогляд. Змінився шлях, яким ми йдемо до мети, але не змінилась мета. Викладачі наших університетів іноді читають лекції студентам з окопу, онлайн, у скайпі. Наші вчителі записують відеоуроки і завдання для школярів у метро під час повітряної тривоги. Наші військові, не залишаючи позиції на передовій, можуть укласти шлюб в зуми. 3 роки тому нашою метою була реальна децентралізація. 3 роки по тому метою Росії стала нікому не зрозуміла денацифікація. 3 роки тому ми говорили про спроможне місцеве самоврядування, і 3 роки по тому ми говоримо про потужну територіальну оборону. Це були інші часи, наші цілі не стали іншими. Єдина поправка заради того, аби втілити все це у життя, сьогодні ми воюємо проти другої армії світу. Ми б'ємося за своє майбутнє, за свою свободу і за свою землю, так само, як і 80 років тому, у часи Другої світової війни. Сьогодні в Україні особливий день, день, коли ми згадуємо подвиг наших предків, дякуємо їм за життя і можливість будувати нову Україну, день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни, які ми відзначаємо 22 червня. Саме в цей день 1941 року нацисти почали бомбардування Києва о 4-й годині ранку. Це були інші часи, інша окупація, інша війна, але наш дух, жага до волі, боротьби і наша мета не стали іншими. І 24 лютого 2022 року, коли так само у 4-й ранку на Київ і всю Україну полетіли російські ракети, ми стали на захист своєї країни. Сьогодні ми боремось за майбутнє своїх дітей і онуків, за їхнє життя і можливість збудувати нову Україну. Ми вже здивували світ. Ми об'єдналися, щоб зробити неможливе. Ми точно переможемо, хоча ніхто не чекав заради власного мирного, вільного і демократичного майбутнього. І це будуть інші часи.
які саме і як саме ми разом подолаємо шлях до них, я думаю, ми сьогодні тут і поговоримо. Дуже дякую за можливість, дякую за зустріч, дякую за підтримку Канада і слава Україні! Дуже дякую. Thank you, President Zelensky. We're deeply honored. Дякую, президент Зеленський. Для нас велика честь, що ви знайшли час поспілкуватися з нами, і студентами, і тут, і в різних куточках Канади. У нас є університет Альберта, Калгарі, Нової Шотландії, Манітоби, Монреалю, Принц Едвард, Квінс, Сіскачуан, Ватерлу, Вольфер Лорі і Західний університет. Мене звати Пітер Лоун, я директор Монт Скул, і крім освіти в нас є дуже багато досліджень. Програма Петра Яцика у нас працює для дослідження України, і насправді немає більш важливої теми зараз, ніж тема України. Знаєте, що в нас 100 студентів з Києво-Могилянської академії запрошуються, і я хочу сказати, що з Київською школою економіки додатково домовилися, щоб 30 студентів прийдуть. З вересня вони отримують повне забезпечення і фінансова підтримка для життя стипендії. І ми готові допомогти їм стати завтрашніми лідерами України. Я хочу передати слово нашим студентам, щоб вони задали свої питання і звідси, з всієї країни. По-перше, слово Анні, студент нашого університету з Торонто. Пане президенте, мене звати Аня Брайтман. Я студент MA по справах Європи і Росії нашого факультету. Хочу сказати, що останні 5 місяців вас порівнювали з такими відомими людьми, як Вінстон Ченчер, починаючи, звісно, Ченчера до Гаррі Поттера. І я хотіла спитати вас, якщо брати історичний чи літературний такий приклад до наслідування, хто для вас є такою людиною, хто вас надихає? Дякую. Дуже дякую за запитання. Ну, по-перше, дякую, що хоч такі порівняння. Все ж таки, Гаррі Поттер – це краще, ніж Волан-де-Морт. Ми знаємо, хто в цій війні Волан-де-Мор і хто Гаррі Поттер. Тож ми знаємо, чим закінчиться ця війна. Дякую. Ви знаєте, чесно скажу, що я, напевно, буду банальним в цій відповіді, а іноді в житті треба бути банальним. І це правильно, тому що звичайні речі, які ми любимо, вони дуже банальні, але вони зрозумілі. Я вважаю, що, напевно, такий приклад – наші люди, і їх дуже багато. І, напевно, це все ж таки наш народ. Це звичайний фермер, і таких випадків було багато, тому це узагальнена моя буде відповідь. Звичайний український фермер, який на трактори міг перегородити дорогу російським танкам в момент вторгнення. Звичайна жіночка в нашому селищі, яка гулі-руч зупиняла ці БТРи, БМП. Звичайні наші прекрасні діти, які були в квартирах, коли ворожа ракета попадала туди, і вони залишились, на жаль, в нашій історії і в нашій пам'яті. Я думаю, всі ці люди героїчні, всі ці люди, вони і є український народ. Всі ті, хто залишались в Україні і хто не віддали нашу свободу. Тому що ми можемо говорити про цінності, які ми захищаємо, і це є правда. І головна цінність так і є. Це наш народ, це наш скарб. І це мій кумир, напевно, так.
Катерина з Києво-Могилянської академії, вона зараз тут по мій програмі. Доброго вечора, пане президенте, мене звати Катерина Лучка, я обмінний студент Києво-Могилянської академії тут в університеті Торонто. У мене питання таке. Зараз дуже багато українських студентів поїхали з України для навчання в іноземних університетах. Як український уряд може зробити так, щоб найрозумніші з цього покоління вернулися в Україну і мали світле майбутнє? Дякую. Дуже дякую, Катерина, за ваше запитання. По-перше, я хотів би подякувати за те, що є такі прекрасні програми канадському урядові і університетам, і всьому керівництву, ректорам, які тут присутні, що такі є освітні програми в Канаді, що ви підтримуєте наших студентів, а там наші студенти, як ви сказали, з Могилянки. Я знаю, що рівень їх знань достатньо високий, ми можемо пишатись їми, і тож я радий, що у них є можливість тільки розвивати себе, розвивати і отримувати знання і знання від вас і досвід цих програм. Що стосується того, що наш уряд повинен зробити. Сьогодні є декілька етапів, які потрібно, щоб зробила наша держава, наші люди. Ми повинні забезпечити всі безпекові можливості. Ми повинні відстояти нашу землю, бо саме на цих землях, ці школи, університети, робочі місця і ті можливості, а можливості в нашій країні великі, але ми повинні їх розвивати, коли буде мир на нашій землі. Так, відстоюючи нашу землю і саме безпекові умови, це друге, дати можливість побудувати таку, знаєте, державу, яка дійсно змінює деякі акценти після початку повномасштабного вторгнення. Безпекова ситуація повинна бути найкращою у світі. Це завдання і для уряду, і для правоохоронних органів, для наших Збройних сил. Так воно і буде. Дійсно, максимально ліберальні правила для того, щоб людина розвивала бізнес або сама розвивалася по собі. У нас немає часу на ті чи інші бюрократичні ланцюжки, і тому що ми воююча держава, і відбудовувати країну треба буде дуже швидко. Незважаючи на війну, хочу вам сказати, що наші вистояли наші інституції, і фінансові інституції, і наш діджитал, цифровий сектор. У нас дійсно можна зареєструвати бізнес за 7-10 хвилин. І ми змогли відбити всі кібератаки Російської Федерації завдяки нашим партнерам, але перш за все завдяки нашим інституціям, які ми змогли побудувати цю цифрову мережу в нашій державі за декілька років. Я дуже пишаюсь цією реформою, нам вдалося. Тож, безпека, клімат і максимальне ліберальність щодо підходів до бізнесу. Я думаю, це найголовніші умови, які ми можемо створити для сучасного покоління. Але без вас, ще раз повторююсь, без вас, без молодих людей, які набираються знань та досвіду, все це будувати буде дуже складно. І процес буде уповільнений. Тому обов'язково повертайтесь з сучасними знаннями і найголовніше – з бажанням. Бажання жити і будувати незалежну Україну. А ми її точно відстоюємо. В цьому я впевнений. Thank you very much. Our next question is from a student. Наступне наше запитання від студента Фейк Майдамі, університет Калгарі. Передаємо їм слово. Доброго дня, президент Зеленський. Мене звати Фейк Майдамі. Я хотіла сказати, що для мене просто я була вражена і вашою роботою, вашою стійкістю, підготовці до цього запитання.
Я знала, що ви не любите, коли два рази питають те ж саме. Вибачте, якщо ви вже чули це запитання. Соціальні мережі зробили так, що війна стала повністю відкритою. Як ви думаєте, інтернет як вплинув на війну, на її покриття, на її хід? І оскільки ви також спеціаліст в цій сфері, наскільки ви думаєте, гумор тут допоміг чи не допоміг в соціальних мережах з точки зору висвітлення українських подій? Дякую за запитання. І питання не в тому, що я не люблю відповідати на те чи інше запитання по два рази. Це запитання, я думаю, я чув багато-багато разів, більше ніж два рази. Але питання в тому, що на нього я спробую відповісти по-іншому. Ви знаєте, соціальні мережі, в цілому інтернет – це простір і це можливості. Можливості скоротити відстань між нашою державою і іншими державами. Передусім між суспільством. Це можливості. Можливості, використовуючи цей інструмент, можливості донести правду. В нашому випадку це як зброя – донести реальність, що відбувається в Україні. Це і є свобода. Це і є свобода слова і мислення. Те, що все в Росії і ще є деякі держави, де забороняється інтернет, ресурси, спроможність говорити вільно в інтернеті – це і є проблемою диктатури і проблемою аналізувати для людей. Для людини, щоб аналізувати, що відбувається, щоб аналізувати, де є правда, а де є брехня, для цього треба порівняння. Порівняння чого? Фактів і аргументів. Для нас інтернет – це та сама зброя. Донести, так що ж відбувається в Україні? Та хто ж нас захопив? Та скільки ж у нас жертв? Подивитись, що після себе залишило вторгнення Російської Федерації. Для нас це потужний інструмент. І нехай не ображаються на мене наші партнери, які нам передають потужну, важливу зброю. Але хочу ще сказати правду, що велике питання, що робить більше і яка зброя захищає більше. Тому інформація, слово іноді б'ють ще потужніше, ніж та чи інша зброя. І наше завдання, щоб патрони в цій зброї, як інтернет, не закінчувалось. Так само, як щоб не закінчувалось патрони там на фронті. А тут патрони в інтернеті – це ви, це живі люди. Це люди, які розділяють ті самі цінності, які можуть цю інформацію отримати і передати. Так, десь подивитись, десь підтримати, десь розказати другу або комусь знайомих, сказати, подивись, що відбувається, десь шерити цю інформацію. І це дуже важливо. Мені здається, в цій свободі і сам захист цієї свободи. Що стосується гумору, я скажу вам чесно, не до гумору зовсім не хочеться жартувати. Але гумор у будь-якому випадку – це ліки, які дійсно завжди допомагають, тому що не можна знаходитись думками в війні 24 години. Іноді треба виходити з цього відчуття хоча б на декілька хвилин, щоб проаналізувати, щоб бути адекватною людиною. І тож щось прочитати веселе, якісь меми є в інтернеті, в тому самому інтернеті є якісь меми на різних лідерів, на лідерів політичних, і це, мені здається, це класна критика, класна сатира, яка дозволяє тобі розслабитись трішки, і тому такі моменти вони точно допомагають. І я знаю, що допомагають не тільки мені, я знаю, що як наші військові, також в окопах, для них потрібен також цей ковток веселого кисню, хоч іноді між постріли. Знаєте, не можна захищати життя людей, втрачаючи сенс цього життя. Тобто їх потрібно розуміти. Сьогодні про Гаррі Поттера було достатньо весело, тож я вам дякую за цю хвилинку такого моменту.
Наступне наше запитання університет Саскачеван. Квін Розводовський, випускник політології. Вітаю вас, президенте Зеленський. Це в мене честь сьогодні до вас звернутися. Мене звати Квін Розводовський. Я вчуся в університеті Саскачевана, який розташований на території племені Найті. Як молода людина, я переживаю за розвитку націоналізму і боротьбу за збереження демократії. Як ми можемо зробити так, щоб ідеали демократії були привабливими, щоб люди за них боролися навіть на іншій стороні планеті, не тільки на вашій? Дякую за запитання. Я просто не почув Кирило, так? А, ні? Ні, не почув ім'я хлопця. Окей. А що стосується демократії, за що ми боремось? Коли ми говоримо, що ми боремось за спільні цінності, це абсолютна правда, тому що війна не має ніякої відстані. Ми боремось за ті цінності, ті самі, які є у вас, і в будь-якій країні світу, які хочуть жити в демократичному світі, просто обирати, як жити, де навчитись, що їсти, з ким жити, чим займатись у світі. Чим займатись, кого любити. Це і є життя, це і є право вибору, це найдорожче, що в нас є. Це і є, мені здається, найголовніший зміст демократії. Право. Твоє право на вибір. Твоє право на твоє власне життя. Ми захищаємо це. Як я вже сказав, в сучасному світі війна не має ніякої відстані. Ми ж з вами розуміємо, коли, наприклад, ми сідаємо на, я не знаю, там, на мотоцикл, на байк, сідають люди, вони надягають шолом для того, щоб, якщо вони впадуть, не розбити голову і щоб продовжувати своє життя. Не треба іноді, знаєте, впасти, розбити голову і тільки після цього надягати шолом. Ви розумні люди, ви знаєте, що є деякі превентивні речі. І так само з війною, вибачте за таке порівняння. Те, що захищає Україну, можна зрозуміти, що війна завтра може бути на вашій землі. Не дай Боже, я не бажаю це Канаді, будь-якій державі, але вона може. І подивіться, якщо тут дозволити президенту Російської Федерації, їм військовим захоплювати наші домівки, заходити, все руйнувати, вбивати, гвалтувати людей. Якщо це дозволити, то все це будуть бачити. Ймовірно, є такі ще люди у світі, є такі ще лідери. І якщо це тут спрацює, це можна спрацювати в іншому кінці світу. Це може спрацювати на будь-якому континенті. Цього не можна давати, цих можливостей не можна нікому дозволяти. Тому превентивно треба рухатись, робити кроки і, вибачте, як то кажуть, бити по руках, якщо людина навіть про це думає. Ось, як мені здається, треба реагувати. І дуже жорстко, і в об'єднанні, і весь світ, без будь-яких виключень, без будь-яких, знаєте, виключень або своїх окремих стосунків з тією чи іншою державою. Весь світ повинен реагувати на агресора однозначно. Так потужно, немов ця війна не в Україні, а у тебе вдома. Тоді буде результат. Thank you very much, Quinn. The next question. Дякую дуже. Наступне запитання в університеті Торонто. Я передаю слово Емі, будь ласка. Доброго дня, пане президенте. Мене звати Ема Партесен. Вчусь на факультеті європейських та російських студій. Мені дуже важливо знати, з початку війни впроваджений військовий стан. Як ви і держава змогли в балансі тримати і демократичні цінності, права і свободи, і безпеку народу? І як вступ в ЄС, подача заяви впливає на прийняття рішень
державними органами саме в тому, щоб був такий баланс між свободою прав людини і питаннями безпеки в ці часи? Дякую за запитання. Ви знаєте, на жаль, я повинен констатувати, що до цього ми не були в воєнному стані. І тому треба було реагувати дуже швидко, іноді достатньо жорстоко, тому що коли ти захищаєш демократію, не може бути питання, що всі твої інструменти демократичні. Тому що демократія – це можливість, це і діалогу, і право вибору, і це свобода, і все це правильно. Але коли йде війна, немає часу на діалог, на жаль, немає часу на дискусію. Знов-таки, на жаль, немає часу, бо час рахується вже не на секунди, не на хвилини, час рахується людьми. Кількістю виживших, кількістю загиблих. Тому чіткі правила, а чіткі жорсткі правила, чіткі жорсткі кроки, швидкі кроки без діалогів, без будь-яких зайвих обговорень – це вже не про демократію. Тож, я повинен констатувати, щоб захистити свободу і демократію в державі, іноді треба діяти швидко і недемократично. Але потім, коли закінчиться війна, я думаю, що це буде і надасть свої результати. Щодо вступу в Європейський Союз, щодо статусу кандидатства, щодо європейськості в цілому нашої держави, нашого суспільства. Я дуже вірю, що завтра або післязавтра в ці два вирішальні дні Україна отримує статус кандидата в члени Європейського Союзу. Ми до цього дуже довго йшли, наш народ, наші революції, наша війна і цей статус – це важливий такий момент. Знаєте, як іноді дехто із мого оточення, з команди говорить, це вихід в світле, це такий ранок, вихід з темряви. Ми так вважаємо, що це перехід на іншу сторінку нашої історії. І дуже позитивний перехід. І я вірю, що всі ці 27 країн Європи підтримують цей статус для нас. Що стосується для нашої армії і для нашого суспільства, великий мотиватор. Великий мотиватор щодо об'єднання і, значить, великий мотиватор щодо перемоги України. Дякую. And next we turn to Université de Montréal. Передаємо слово університету Монреаль. Як на вашу думку, міжнародні установи, такі як ООН, чи Рада безпеки ООН, чи НАТО, можуть пройти реформу для того, щоб запобігти таким кризам, як оця, яка зараз сталася, одного сусіда проти іншого? Дякую вам за запитання. Мені здається, що всі ці інституції, які дійсно важливі, і окрім яких не існує більш потужніших міжнародних майданчиків, повинні так само реформуватися, як, ви знаєте, як, напевно, телефонний зв'язок. Тому що коли з'явилися ці інституції, знаєте, ще тільки люди думали, як окрім листів один одному передавати інформацію. А потім змінялися технології, змінювалося суспільство, змінювався зв'язок між людьми, з'явився той самий інтернет, про який ми говорили. Все стало швидше, технологічно швидше, технологічне нове століття. Відчуття, що, в принципі, нова планета. А ці інституції, мені здається, там змінювались люди, але не змінювалися правила. Так ось, що мені здається, що вони повинні змінюватися разом зі світом і йти паралельно з сучасним шляхом. Вони повинні давати реакцію не через рік, не через два, не через п'ять, або навіть не давати, як це було колись. Зараз світ дуже швидкий. Загострення або зупинення якоїсь ситуації, початок війни або превентивно можна зупинити ту чи іншу війну, треба іноді діяти за добу, за дві, за три.
приймати швидко рішення. Світ бореться зараз так. І тому ці інституції, вони не можуть бути повільненими. Вони не можуть бути інших старих колишніх правил. Вони повинні діяти паралельно з сучасним світом. І повинні давати результати. І підтримувати ту чи іншу державу або суспільство. І засуджувати агресію тієї чи іншої держави. І робити це конкретно, жорстко і найголовніше. Всім потрібен у світі результат. Всі, хто хочуть миру, вони хочуть миру. Вони не хочуть про це просто говорити. Просто бла-бла-бла. Тому що щоденно гинуть люди. Ті, хто хочуть миру, вони хочуть його отримати. Справедливий мир для України. Справедливий мир для будь-якої держави. В Молдові окуповані території. В Грузії окуповані території. В Сирії йде війна. Всюди в світі є війни. Ці міжнародні поважні інституції, про які ви сказали, повинні діяти так, щоб у людини було бажання жити завтра. Жити завтра. І жити бажано не мігрантом, а вимушеним, я маю на увазі, вимушено переміщеною особою, а жити там, де людина хоче. Ось так потрібно, щоб ці інституції діяли. Є 24 години, як 911. Швидко. Мені погано, допоможіть. Може бути війна, зробіть все, щоб війни не було. Thank you, Mr. President. We now go to Дякую, пане президенте. Ми передаємо Рівер в університеті Альберти, будь ласка. Мене звати Рівер Хофіс. Я віце-президент Товариства українських студентів і також VP West Української студентської спілки. Для мене велика честь звернутися до вас сьогодні. Я хотів би спитати, що канадські студенти, українські студенти в Канаді можуть попросити своїх представників політичних зробити зараз і на майбутнє, щоб допомогти найневідкладнішим потребам України? Дякую. Дуже дякую вам за запитання. І дякую за такий одяг. Дуже символічно, дуже прикольно виглядає. І дякую за вишиванку, за таку підтримку. Ви знаєте, чесно скажу, у нас дійсно прекрасні і предметні відносини з Джастіном Трюдо. І я вдячен прем'єр-міністрові Канади і вдячен його дружині Софії. І вони дійсно підтримують Україну на різних рівнях. Те, що нам потрібно, напевне, як ви знаєте, сьогодні було запитання про медіа не перший раз, так само, напевне, я скажу, це не те, що не в перший раз, так само я скажу наші потреби в тисячний раз, але вважаю, що це дуже важливо. Нам потрібна зброя, нам потрібна фінансова підтримка, нам потрібна гуманітарна підтримка. І нам потрібна санкційний, постійний, щоденний тиск. І скільки б разів я не повторював, всього цього забагато ніколи не буде, допоки йде війна. Нам потрібна потужна підтримка. Скажу ще раз, що дійсно Канада нас підтримує максимально. Тож дуже важливо, щоб і ви, тут присутні студенти з різних країн, наскільки я розумію, і щоб ви передавали своїм країнам, щоб ви тиснули і на свої керівництва інших держав і про те, що потрібно Україні. І в цьому є головний зміст того, що, мені здається, кожен або кожна з вас може зробити. Всі втомлюються від війни. Тож, своїми діями і завдяки соцмережам, і завдяки спілкуванням з друзями, і завдяки іноді виходу на майдани в ваших різних державах, підтримуючи Україну, так ось своїми діями не давайте можливості будь-кому там десь наверху, бюрократичних коридорах, забути про те, що відбувається в Україні, забути про війну. Не втомлюйтесь, будь ласка, через війну, не втомлюйтесь війною в Україні. Для нас це потрібно.
For our final question, we turn to Adam. І останнє запитання передаємо Адаму слово, університет принца Едварда. Доброго дня, пане президенте. Дуже дякую за те, що ви тут, і дякую за те натхнення, яке ви нам даєте кожного дня. Не так давно ви були актором, і я хотів спитати, що вас заставило змінити кар'єру, щоб очолити свою країну, і що для вас було в цьому натхненням, і що дало вам віру в те, що це можливо? Я думаю, ви мене зрозумієте, хоча, напевно, ви мене краще зрозумієте через декілька років, коли у вас будуть діти. Хоча, хто знає, може зараз у вас є діти, хто знає, тим не менш. Коли ти дивишся на своїх дітей, коли ти розумієш, що Бог тобі дав все, професію, можливості, дав дітей, сім'ю, і у тебе все є. І все це тобі дав Бог, твої батьки і держава. Унікальна держава, яку ти просто любиш. Любиш природу, любиш все. Іноді те, що не на найвищому рівні, ти любиш, бо це є твій дім. І коли ти відчуваєш, що ти всього досяг, у тебе все це є. І відчуваєш, що твоя країна, їй дуже боляче, вона у війні, є багато питань, багато проблем, багато ризиків, є п'ята колона в державі, є різні політикани, які тільки говорять і нічого не хочуть робити. Коли все це відчуваєш, ти не знаєш, чи ти зможеш зробити своїй країні краще, ніж хтось до тебе, але ти точно цього хочеш. У мене не було жодної емоції, окрім однієї, що я повинен за те, що зі мною вийшло, таким я став, і що в мене є, я всього цього досяг не сам. Ця держава мені допомагала багатьма речами. Від сім'ї, як я вам сказав, яку вона мені дала, тому що я тут познайомився і зустрів свою кохану людину. І тому я вважаю, що якщо ти поважаєш цю землю, якщо ти вважаєш, що ти не сам все це зробив, що тобі дано і що в тебе є, ти повинен віддавати. Ти повинен ділитись, чим можеш. Я хотів ділитись своєю енергією, своєю силою, своїм досвідом, своєю відкритістю. Я хотів ділитись найбільшим, що в мене є, своїм часом. Час, мій час, який я хотів віддати і віддячити своїй державі. І я пишаюсь цим, що я став президентом, пишаюсь тим, що народ мене обрав, і це для мене це велика подія мого життя, що український народ мені повірив, і я з гордістю є президентом України. President Zelensky, thank you. Пане президенте, дякую вам. Від імені всіх студентів, від викладачів, всіх вас, хто підтримує, хто приєдналися до нас сьогодні в наших аудиторіях і в онлайн. Думаю, те, що Черчилль сказав про греків, ми тепер скажемо про українців, що герої мрають як українці. І справжні лідери – це лідери такі, президент Зеленський. Ми вас завжди підтримуємо в вашій боротьбі за свободу і демократію. Дякую за те, що ви сьогодні з нами були в університеті Торонто. Дякую. Дуже дякую. Для нас велика честь. Для всіх українців. Дуже дякую.